Сьогодні свій день народження святкує мікрофон. 143 роки тому його винайшов американський вчений Еміль Берлінер. Про еволюцію мікрофона – далі у сюжеті. Саме поява мікрофону поклала кінець ери німого кіно. Перше створили ще у 1877 році. Саме тоді винахідник Еміль Берлінер отримав перший патент на вугільний передавач. Над розробкою він працював рік у своєму кабінеті. Там же й організував невелику лабораторію. Коли Берлінер вперше заговорив по мікрофону зі своєю домогосподаркою, жінка із переляку викликала поліцію. А сама чекала Еміля із пательнею у руках біля дверей. Коли той вийшов, панянка вдарила його по голові. А вже за 2 роки Берлінер представив світу рідинний мікрофон. Аби той запрацював, у трубковий резервуар наливали воду та додавали трохи кислоти. Там плавала пергаментна діафрагма, до якої приєднували дріт. Коли людина починала говорити, діафрагма розкривалася, дріт доторкався до води і утворювався звук. Більш ніж 100 років знадобилось, аби мікрофон став таким, яким ми його звикли бачити. Нині приладів для запису звуку та голосу чимало, адже для кожної ситуації потрібен окремий мікрофон. Петличка, аби прикріпити на одяг, зі стійкою для виступів, радіомікрофон для телебачення. Ольга Киселевич, телеканал «Київ».